У Дніпрі масштабно ремонтують ліфти. І з початку 2018 року капітально полагодили 20 підйомників. Розпочали зі спальних районів міста. Так, у будинку номер 2 на житловому масиві Тополя 3 відремонтували ліфти у 3 під'їздах першого корпусу. Мешканці 9-поверхівки радіють, адже деякі з них через несправний ліфт роками не виходили на вулицю. У будинку номер 22 житлового масиву Тополя 2 вже полагодили 2 підйомники, які не працювали з 2016 року. Крім того, у 2 під'їздах будинку на вулиці Гладкова, 37, як і за попередніми адресами, провели капітальний ремонт ліфтів. Замінили станції управління, двигуни, редуктори, двері, кнопки виклику, канатні системи. Найпоширеніша причина непрацюючих ліфтів – розкрадання деталей. Тому міська влада просить жителів бути пильними і стежити, щоб до під'їздів не мали доступу сторонні люди. Наразі в місті залишається 225 непрацюючих ліфтів. До кінця року їх усі капітально відремонтують.